У селі Завій Калузького району стався вибух на весіллі. Троє людей із пораненнями потрапили до лікарні. За попередніми висновками експертів, вибухнула ручна граната. Правоохоронці підозрюють, що її підірвав 24-річний чоловік, рідний брат нареченого. За словами свідків, він приїхав на весілля на підпитку. Деталі цієї справи в матеріалі прес-служби обласного УМВС. Про суботню забаву у селі говорять всі, проте на камеру – одиниці. Більшість воліє помовчати. Було близько 5-ї ранку. Наближався час пропою – своєрідного викупу за наречену, після чого молодята вирушають до гостей молодого. Новоспечене подружжя вже пішло, аж раптом гості, що залишилися в палаці, почули вибух. Брат молодого кидає вибухівку, попереджає, спочатку попереджає – тікайте, і тоді кидає вибухівку. Зрив дуже сильний був, бо в мене й думали, що апаратура згоріла. А що, ми не знали, що то таке, а вже потім сказали, вже прибіли, що то взрив, що троє пострадалих було. Постраждалі не гості, а ті, які, як кажуть у народі, прийшли під весілля. Троє чоловіків відбулися переляком та незначними травмами. Швидкою їх повезли до лікарні, а згодом відпустили. Підозрюваний – молодший брат нареченого. Йому декілька людей зробили зауваження, що він в нетверезому стані перебуває за кермом. Після цього він дістав цей предмет з машини, кинув його на дорогу. Попередньо, можливо, йдеться про ручну гранату. З яких-то причин було це зроблено, то ми не знаємо. Чи він не помирився з братом, чи з родичами, чи з старостою. Щось там були потасовки старостою на весіллі, старостою молодої. Чоловік одразу втік і дотепер переховується десь у місцевих лісах. Мати нареченої в шоці. На терориста 24-річний батько двох дітей нібито й не змахував. Він за рулем був, він не був ні п'яний, нічого, він себе нормально поводив. Я не можу сказати, що це він зробив, тому що він нас тут був, він нічого не робив поганого. Батьки чоловіка небагатослівні. Я нічого не знаю. Наразі винуватця вибуху шукають. Опісля міліція з'ясує і причини того, що сталося, і звідки у чоловіка ручна граната. За замах на вбивство двох та більше осіб його можуть ув'язнити на термін від 10 до 15 років.